на вас свет почила, и дала интеллект комара. Таяна тякнула, в разум сыла, и разум шипоче пора. Прокинти сретини банькаті, снераджу лечити ворон. Йдеться про помсту розплату, ромоєдою, но не правда трон. Скоро буде мій вихід з корони, я веду ризиковану гру. Витвоку новує, дрізуче крокує. А на нас що за діло? Вручі обіцяла, скупим я не буду, і вас не забуду. Хай на владу столаю приберу, і помщу з цього стільщика. Згоздам штаб! Да, будем ждать! Мы будем ждать! Для смерті короля! Він захворів? Ніт, ми його вб'ємо, і всім буде. Геніальні! Нашого короля! Ідіоти! Буде у вас король! Ти ж казав, я буду король! Хто зі мною, той забуде, що таке! І тому, певний послуг, від вас попрошу свій час. Будемо моліти в собою, чекають вас ситості гадат. А я наголошую знову, не щастя, не ситості ждать! Тепер большим словам, це вручнявний заколок зла. Усе спланувати, і варто забрати. Не могли зійти, я бачу пожити. Я буду на кроні, у моральній короні. Кріть і стримить хорвач. Не третьох я за тих своїх прав. Час застав.